Ребята, всем привет. Короче, начали выбирать картошку. Это на прицепе получается 88 корзин. Чтоб понимали. Это вчера с вороты откопали. Посажено 700. Чтоб понимали, и сколько будет. Это первый раз я привез. Виберемо всю, перевезу, досчитаю. Побачим, скільки получилося корзин із 700. Вибираємо картошку. Сорт Білороса. Урожай хороший. Будемо обратно посадочну шукати великий. Вибираємо. Картошка. Работає хорошо. Тебе не снимаю, не переживай. Я зацепимо. Кулак мій картошка. Короче, 700. Подивимося, скільки получилося 700. Картошки. Ми вибираємо. Це у нас Білоруса. Там посажено ще два рядка. Вибираємо, подивимося. Что там у нас родило. А ну сейчас я трохи счистону. Все отлично. Тоже хорошо. Пока что. Чуть-чуть, не набагато, меньше. Тоже хватает. Хорошо. Отлично, хорошая картошка. Хватає картошки повно. Ну мало, ну правда й дощі були. Зараз по грибим. Вражає тліч.
Іде сам. Работає. Так, ребята, ще привіз 102 корзини. Так, і ще плюс 62 корзини білої рів'єри. Получилося общих 252 корзини. 700 їх було посаджено, ну плюс молодої ще вибирали. Ну, вважаємо 700. 252 корзини. Так що такий то результат, ребята. Кому понравилось, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуємося. Всім пока.